Запорізька область. До позицій наших захисників ми йдемо від машини приблизно 1,5 кілометра пішки. Їхати сюди небезпечно. В небі можуть бути ворожі безпілотники. Автомобіль для них дуже легка ціль. Ми знаходились на передових позиціях на Запорізькому напрямку. Ситуація тут доволі напружена, проте хлопці сказали, що сьогодні доволі тихо. Проте не пройшло 5 хвилин, як вони це сказали, і ворог почав обстрілювати наші позиції. З чого кажуть, що або міномет 82-го калібру, або АГС. На цій ділянці фронту тривають переважно артилерійські дуелі. Бояться лізти сюди, прямо сюди. Не підходять, наша арта їх не пускає. А то вони тільки сказки розказують, що вони десь вже в Запорожжі, а на самом деле ще далеко, там, в піски валяються. Тут найголовніше – надіжда на слух. Я тільки почув, що десь вильот, краще заховатися подалі. Бо ми сиділи раз, сидимо, балакаємо, тишина, а воно авіація прилетіла. І не чуть було, як воно це. І воно тільки як почули, воно як почало пашить. В окопи. Втім, таку зухвалість наші бійці росіянам не пробачають. Діляться. Напередодні був врожайний день. Влучним пострілом хлопці знищили самохідну артилерійську установку ворога. Савушка їхня почала по їх стріляти, і наші дали відвідку і походу завалили її, бо більше перестала нас кошмарити. І нас тут кошмарили раз 40 минут, так крили іменно наші позиції, що взагалі кошмар. А так перестрілка в основному йде артами. Тут бої там йшли на окраїні, хотіли типу прорватися чи що вони, ну, держалися нормально. А це хвостовик ворожої ракети, яку було випущено з системи залпового вогню «Ураган». Хлопці кажуть, подібні подарунки від росіян вони намагаються не чіпати. Ось цією штуку рашисти обстрілюють позиції наших військових. З виду це просто якась шестигранна железяча, але коли летить самоліт, випускає ракету. З цієї ракети вилітає тисячі таких штук. Вона запалюється. І горить одна штука оця, приблизно хвилина. Але потім, коли падає на землю, вона розлітається і температура досягає таких високих показників, що плавиться навіть метал. А ось як горить ця небезпечна штука. Спеціально для нас хлопці підпалили її. Та хай би які підступні подарунки закидала на позиції українських бійців російська армія, наші захисники зберігають бойовий дух і готові до будь-яких провокацій з боку ворога. В бойовій формі, всі знають, за що воюють, у всіх є сім'я, діти і рідна Україна. Так що ми переможемо. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».